Володимир на Лісніковській розповідає, свого часу віддав в оренду 6 гектарів землі. Тепер ніяк не може отримати свою власність назад. Саме за факт зробили, хитро зробили, приїхали вночі, останню техніку загорнули, все загорнули, трактора, комбайни загорнули, робочий орган забрали, все забрали. Тут прийшли землю забрали. Ну як це має без мови, мою землю людський забрати без мови, согласую. Таке нічне господарювання і стало відправною точкою у боротьбі із небажаним інвестором. Коли почали перевіряти договори оренди, виявили ряд порушень – від виправленої дати закінчення дії угоди до підроблення підписів. Підтвердила це і відповідна експертиза. Після цього – безрезультатна судова тяганина тривалістю у рік. Але це лише стимулює селян шукати нові докази незаконності дій орендаря. Ми хочемо забрати землю, свою землю, надати, щоб люди зайшли, працювали в такий важкий час, надати людям якісь трудові місця. У нас є в даний момент 100 витягів з реєстраційної служби, яка видала людям витяги, що вони мають право на обробіток цієї землі, що це є їхня власність. Коли люди письмово звернулись до керівництва товариства з обмеженою відповідальністю «Тракт», вони відмовили в наданні їх цим земельних ділянок, керуючись тим, що ця земля знаходиться в оренді в них. Та й ці документи не дозволяють забрати землю в інвестора. Тому селяни вже вкотре змушені оббивати пороги державних установ. Чергова надія – новий очільник області Михайло Загородний. Та й він не може гарантувати розв'язання проблеми. Я ж не учасник в вашому договорі. Я можу виступати в якійсь мірі арбітром, в якійсь мірі об'єднуючим для того, щоб зібрати вас до одного приміщення і спілкувати. Я не є стороною договору. Тобто, ну я ж не є стороною договору. Я не маю повноважень і не маю таких повноважень. Організувати зустріч планують найближчим часом. Однак, чи вдасться досягти компромісу – питання риторичне. Та люди ще вірять, що знову стануть господарями власної землі. Якщо ні, готові до радикальних дій. Ми будемо кожного дня перекривати трасу, де кожного дня на війну їде військова техніка. Тому ми буквально за 10-15 хвилин буде знати про це і президент, і прем'єр, і міністр оборони. Тобто вся влада київська буде знати про наші справи, які будуть в нас творитися. Люди наші вже так не будуть здаватися. Надія Білова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.